У Кенії процвітає мобільний банкінг. 2007 року місцева компанія Safaricom запустила застосунок під назвою «Мобільні гроші». Користувачі мають цілодобовий доступ до своїх онлайн-кабінетів і можуть здійснювати транзакції і вдень, і вночі. Сьогодні мобільні гроші – це спосіб життя в Кенії. Ми не можемо жити без застосунку М-Песа. Він цілодобовий. Раніше, коли ми користувалися банками, то якщо хтось хотів відправити тобі гроші, він казав, що потрібно почекати до понеділка, бо банки закриті. Але тепер послуга доступна цілодобово. Застосунок М-Песа – це віртуальний банк, який прив'язаний до сім-карти користувача. Сплата і приймання платежів ідентифікуються за номером телефону. Підтверджує транзакції часто текстове повідомлення на телефоні. Багато хто зазначає, що тепер завдяки програмі взяти гроші в кредит стало набагато простіше. Це дуже велика підтримка для бізнесу. Іноді треба закупити товар, але грошей не вистачає. Тоді відкриваєш застосунок, позичаєш гроші, купуєш товар і працюєш далі. А потім маєш цілий місяць, щоб повернути гроші. Послуги мобільного банкінгу стали дуже популярними серед власників малого та середнього бізнесу. Приміром, ця підприємниця каже, що клієнтів у неї стало більше, але самі вони тепер особисто по покупки не ходять. У години пік клієнти відправляють мені гроші на телефон, а потім посилають кур'єри з Uber Eats чи мотоцикл, щоб забрати товар. Бізнес розвивається. Хоча Safaricom має трьох великих конкурентів, компанія завоювала левову частку ринку і вже стала конкурувати з традиційними банками. Ті змушені звільняти співробітників і теж переходити на мобільний банкінг. Водночас доступність швидких кредитів викликає й деякі побоювання. Багато кенійців через це можуть опинитися у борговій ямі. Ловити пуголовків у струмку, гуляти лісовими стежками, гратися усім, що є під рукою. Австралійські батьки дедалі частіше віддають своїх малюків до лісових дитячих садків. Так, тут є змії, павуки, кліщі, є все, що завгодно, але є й способи гратися безпечно. Садок на луні природи допомагає відірвати дітей від телевізорів і комп'ютерів. Зараз в'язні у в'язниці суворого режиму проводять на вулиці більше часу, ніж австралійські діти. Тата й мами іноді граються разом з дітьми, надихаючи їх і направляючи. Дедалі більше ведемо сидячий спосіб життя. Тому дуже добре, коли діти звикають гуляти на свіжому повітрі, на природі і не бояться забруднитися. Спочатку Гюго дуже боявся кущів, а зараз спокійно серед них гуляє. Він радий походити лісом і йому до вподоби струмок. Лісові дитячі садки виникли в 50-х роках у Данії та Швеції, у 60-х – у Німеччині. Зараз їх відкривають у багатьох країнах. Згідно з науковими дослідженнями, випускники лісових дитсадків – товариські і фізично сильніші за своїх однолітків зі звичайних дитячих закладів. У них також розвиненіші творчі здібності і вони кмітливіші. Тисячі фламінго оживили пейзаж на солоному озері Ларнака на Кіпрі. Вони будуть тут усю зиму. Останніми роками сюди злітається дедалі більше цих рожевих птахів. Більша частина фламінго не прилітала на це солоне озеро, бо до 2016 року воно було пересохлим. На Кіпрі часто бувають посухи, та цього року дощі наповнили озера. А це означає, що фламінго матимуть достатньо їжі – ракоподібних молюсків та водоростей. Фламінго мають рожевий колір оперення. Насправді їхні крила чорно-білі, але основний колір – рожевий. Він стає таким через червоних рачків, яких птахи знаходять у солоних озерах і з'їдають. Щороку на Кіпр прилітає до 18 тисяч фламінго. Цього сезону на озера Ларнака і Лімасол їх прибуло 12 тисяч. Фламінго летять на зимівлю з Ірану, Туреччини, Ізраїлю, Іспанії та Франції. Якщо озера на Кіпрі дуже глибокі, птахам важко добувати їжу. До того ж, вода стає менш солоною і в ній гірше розмножуються ракоподібні. У такому разі фламінго відлітають зимувати на африканські болота. А якщо умови дуже добрі, то птахи залишаються на Кіпрі на все літо.